Здоровенькі маличвички, з вами як завжди Падон, і сьогодні у мене на огляді артбук по грі The Last of Us 2. Хто дивився насправді мій огляд, або ж навіть ціле моє проходження, вони і так знали, що цей артбук існує. Але для тих, хто не в курсі, я поясню ще раз. Існує артбук по грі The Last of Us 2, прикиньте! Насправді його найбільша особливість — це те, що це офіційний українізований артбук. Тобто він має офіційну ліцензію від PlayStation. Тобто це може означати, що можливо PlayStation 5 все-таки колись матиме українську локалізацію. А може навіть ігри від PlayStation 5 будуть мати українську локалізацію, якщо вже PlayStation іде на такі кроки. Це вже другий артбук, який насправді видається компанією Malopus українською мовою офіційно з підтримкою PlayStation. Сам артбук дуже великий. Я спочатку навіть думав, що він буде насправді розміром просто як маленька книжечка, але я дуже сильно помилився. Взагалі, насправді, зараз виміряю і скажу. 31,5 сантиметр висоти і 23,5 сантиметрів ширини. Коли я робив огляд артбуку від Death Stranding, то були декілька таких запитань, типу, а навіщо взагалі артбуки і для кого це потрібно? Артбук — це набір концепт-артів до якоїсь гри, в якому показано речі, які планувалися розробниками, але не увійшли в кінцевому результаті до гри. А деякі увійшли. Це типу як behind the scenes для якогось фільму. Річ, яка потрібна суто колекціонерам. Річ, яка потрібна суто фанатам. Річ, яка цікава буде тим, кому була цікава основному, звісно ж, гра. І ось в таких артбуках часто можна подивитися, як в розробників мінялася концепція, як вони від одного до іншого перейшли, і чи взагалі, наприклад, кінцівка гри мала бути така чи інакша. Тому загалом ця книжка підійде для будь-кого, хто фанат гри, очевидно ж. Так що, якщо у вас є хлопець чи дівчина, і їм сподобались The Last of Us, і скоро у нього чи в неї день народження, і ви не знаєте, що подарувати, посилання я залишу в описі. Мої підписники попросили дуже обережно розпакувати, тож давайте послухаємо цей звук. Щойно з типографії. Так, на розвороті зразу не зрозуміло, хто ці люди. Еллі і Діну я, напевно, впізнав. Решту людей не розумію, хто це. Йой, тут в такому коміксному стилі все. Хто ці люди? Добре, це, можливо, Еббі, а це збоку біля неї хто? Можливо, разом з Еббі мав бути ще якийсь чувак? Сумарно 200 сторінок. І всі 200 сторінок поділені на розділи, які відповідають розділам гри. Тут є довга передмова, насправді. Продовжуючи історію першої частини, ми мали добре продуманий світ та прописаних персонажів, і тому проєкт чудовим чином поєднав готову структуру та простір для творчої свободи. Ми добре розуміли, яку гру створюємо, та що саме нам так сильно подобається в цій серії. І зосередили всі свої сили на тому, щоб зробити другу частину The Last of Us більшою та сміливішою за її попередницю. Ця книга віддає шану нашим талановитим художникам і тій неймовірній роботі, яку вони зробили. Ніл Дракман каже, що в 13-му році вони закінчили гру і думали, як продовжувати наступну частину. І взагалі зрозуміли, що обрали спочатку неправильний підхід, і треба було шукати не цікаву історію, а потужне емоційне ядро. Ну тут я погоджусь, блін, їм вийшло зробити гру настільки емоційною, настільки потужною, що всім розірвало пукан. Загалом тут насправді я дивлюся, що на першій же сторінці пролог просто написаний сюжет. Книжка, яка розказує ту ж саму історію, яка була в грі. Бо, наприклад, тут написано, що Джоель і Томмі розмовляли. Томмі сказав, що навряд чи він би вчинив інакше. По концептах, до речі, вони ходили по більш зруйнованому світу і більш такому індустріальному. В грі вони все-таки блукали лісами якимись. На другому ось цьому скріншоті виглядає так, ніби Еббі насправді була доволі симпатичною жінкою. Принаймні, вона тут ще не виглядає як величезна накачана жінка. Причому деякі концепти виглядають як комікс, а деякі виглядають як реалістичні фотографії. Особливо круто показані ось, наприклад, ці кадри, де на Еббі нападають заражені. Ще один концепт-арт, насправді, на якому Еббі виглядає зовсім інакшою. По-перше, такою тендітною ще жінкою з довгим волоссям. І на цьому концепт-арті вона за допомогою мачети відрубала руку Джоелю. Добре, що в грі такого все-таки не було, це було б ще жорстокіше. Далі нам показують, як патрулюють взагалі люди з Джексона, і дуже цікаво, що насправді тут зазначені теплички, тут зроблені такими палаточками. А в самій грі теплиці більше схожі на такі, які я бачив в реальному житті. Дуже класно їм вдалося зробити зимові локації, чесно кажучи, дуже гарно зроблено, засипано снігом машини, бурульки, які звисають. Мені здається, це дуже класно вони зробили, особливо кроки від коней, кроки від людей, які проходять. При тому, що дійсно виглядає
так, ніби це не концепт, це ніби вже готова гра. Зразу ж сторінка, де опис Діни зустрічає нас оголеними тілесами. Стосунки між Еллі та Діною – це опора для обох дівчат, що дозволяє їм вижити в хаотичному, непередбачуваному світі. Ось на цьому нижньому кадрі незрозуміло, що твориться насправді. Виглядає так, ніби Діна тримає Еллі, яка вмирає. Дуже дивний кадр. Тут є ще окремі кадри, де Еллі обнімає вже мертве тіло Джоеля, де його тіло забирають. Цих кадрів не було в грі. До речі, Діна вийшла набагато красивішою в грі, ніж на концепт-артах. Наприклад, тут, чесно кажучи, ну не хочу нікого образити, але ніби Діна живе на будиночку з курячих ніжок. На концептах Сіетла Сіетл зразу був залитий, але, як бачимо, погода була сонячною, чого не було в грі. Далі, насправді, дуже схожі концепти до того, що ми бачили в грі, прямо фактично один в один. І це дуже круто, якщо вони змогли по концепт-артах зробити настільки реалістично класну гру. Знову Діна, ось перший варіант, який мені не сподобався, другий варіант, який мені вже більш-менш подобається. На наступній сторінці набагато більше концепт-артів, як Діна могла би виглядати. Один з варіантів навіть схожий на Рембо, а один на якогось пірата. Дуже класно. Що мені подобається насправді взагалі в цих концептах і в самій грі, те, що дійсно розробники підійшли дуже скрупульозно до того, як розмістити всі елементи, наприклад, биту, зброю тощо. І вони це все навішували на самому рюкзаку, на самому портфелі. Вау. Дуже класно вони відобразили, як всередині все заростає грибами. Дивіться, боже, як класно. Діна і Еллі зустрічають жертв Томмі. І це мало би показати не тільки те, що Томмі готовий піти на все заради справедливості, але й про те, що у них з Джоелем було темне минуле. В принципі, це спрацювало, на мою думку. Один з найкрутіших і найбрутальніших моментів – це школа. Я тоді просто прозрів. До речі, українською мовою дуже класно вони переклали вовків як ВВК – Вашингтонський визвольний корпус. В результаті і англійською воно співпадає, ВЛФ, і російською, і українською. Це дуже круто. Усім продумували такі зручні зачіски, але, блін, насправді люди в цих фотографіях, на цих концептах виглядають, ніби вони жорстокі вбивці і колишні злочинці, а не військові. Тому добре, що від цього відмовилися. Чесно кажучи, кожен концепт-арт намальований настільки деталізовано і круто, що диву даєшся. І концепт-арт нового типу заражених, човгачів, в першому варіанті, я так розумію, пускали спори з підборіддя, в другому варіанті спори вже випускаються зі спини. Хоча, можливо, і перший варіант так само продуманий, і складно сказати, просто виглядає зовсім моторошно і лячно це все. В концептах про музей Еллі знаходить шолом ще на вулиці, насправді, а не вже в самому кінці своєї пригоди. Дуже класно переданий оцей Гілкрест, американське передмістя, яке зруйноване, і через те, що тут розбуянив плющ і густий мох, дуже-дуже класно все заросло і виглядає так, ніби тут утворився ліс. Але дивно, бо насправді скільки років мало пройти, щоб аж так посеред міста розрісся ліс? Варіанти зачісок Джесі, чесно кажучи, йому зовсім не пасують ні одна, крім тієї, яка була фінальною. Пишуть, що команді було легко зробити такого персонажа, тому що він мав проявляти лідерські якості і виглядати добрим. Добрий персонаж виглядає добрим тільки через таку зачіску, наприклад, чи що? Один з варіантів концептів Джоеля був якийсь уже дуже постарівший дідо, прямо жахливо постарівший і неприємний на вигляд. Добре, що вони насправді залишили попередній концепт-арт Джоеля і просто додали йому трішки сивини. Навіть на одному з концептів у них разом з Еллі була своя власна собака? Оце цікаво було б. Якби замість Діни під час гри ми могли подорожувати не з коханою людиною, а з собакою. Блін, може вона ще й нам би помагала? На концептах Еллі дізнається про те, що сталося зі світляками в самій лікарні посеред купи трупів. В фінальному варіанті, як ви пам'ятаєте, це сталося на вулиці. Я хочу сказати, що досі до даного моменту всі концепт-арти локацій абсолютно передавали те, як в локації і залишилися у самій грі. Невже в них було таке чітке бачення? Можливо, так і є, можливо, так і має бути. Тобто ось художник взяв, намалював, а моделери і розробники такі, ну окей, візьмемо і зробимо. І взяли і зробили так, як вони намалювали. Це дуже класно. Ну добре, добре, зразу ж тут облом, тому що лікарня не виглядала ось такою скляною величезною. На концептах, де Діна лікує рани, можна побачити, що спочатку Діна мала бути китаянкою. Дуже багато сторінок призначені тому, як Еллі тримала своє емоційне потрясіння після того, як вбила Мел. І те, що вона після цього вирішила повністю відмовитися від помсти до Еббі. Самі художники зазначають, що це один з найтемніших епізодів у грі, які показують нам жорстокість і водночас людяність Еллі. Знову ж таки, дуже цікавий коміксний, я б сказав, навіть дуже діснеївський малюнок, де зазначено, як виглядає Еббі.
як вона сидить, грає в шахмати зі своїм батьком. Коридор лікарні світляків – це місце, яке пов'язує Еллі, Джоеля та Еббі. Дуже гарно виглядають концепти з зоопарку. Далі все виглядає насправді так, як у грі. Кадр в кадр майже фактично. Єдине, що деякі локації дуже цікавіше зроблені. Наприклад, ось тут багато дротів тягне дівчину від вантажівки. Пам'ятаємо, що вона їхала з Мел, але я сумніваюся, що це вона відтягує Мел. Можливо, в ранніх концептах вона мала їхати з кимось іншим. Образ Еббі мінявся дуже сильно. Спочатку вона мала бути навіть афроамериканкою, худенькою тендітною дівчиною з мечети. Зразу нам показують і вартових серафитів, насправді, які вони в концептах дуже були моторошні і такі темні. На концептах Яра і Лев мали повністю пошрамовані щоки. І я так розумію, що насправді усі серафити проходили такий обряд ініціації, де їм розрізали щоки. Навіть серафити, які стали зомбі, у них розрізані щоки. Тут такий момент, що є скелети маленьких дітей, і написано, що скелети дорослих і дітей були відтворені з високою точністю для того, щоб показати, що від вірусу був не захищений ніхто. Але в самій грі я щось не пригадую, щоб були скелети дітей. Можливо, я дуже неуважно дивився. Дуже прикро, що немає концептів щурячого короля, максимум одне зображення. І прямо дуже маленьке зображення, прямо затемнене, в якому нічого не розгледіти. Ну хто ж так робить? Дуже багато сторінок насправді є з дизайном серафитів. Вони виглядають дуже лякаюче. Всі лисі, всі страшнющі, у всіх дуже понівечені лиця. Гляньте на ці костюми, вони настільки брутально, не знаю, постапокаліптичні. На ранніх концепт-артах пише, що це була громада рибалок, які носили пончо, щоб захиститися від дощу. Віщо їм на голові сітка, цього не зрозуміти. На концептах показано, що Лев і його матір побилися, що матір намагалася відвести самого Лева до старішин, але в грі ми просто вже це постфактум дізнаємося. В концепт-артах Еббі і Яра обіймають Лева, а в самій грі Еббі встрималася від цього акту. На самих концепт-артах, до речі, вся місцевість серафитів знаходиться на болоті, при тьому, що в грі цього не помітно, це просто селище в острові. На 152-й сторінці, де насправді Еббі мала рятувати Лева, виглядає так, ніби насправді намалювали Еллі. Цікаво, чи в першопочатковому варіанті в них було дійсно задумка, що Еллі, можливо, рятує їх. Але в самому підписі пише, що це все Еббі. Тож це знову ж таки Еббі в старому дизайні. А ось тут найцікавіша сторінка з джексонського флешбеку. Написано, що планувалося спочатку, що Еббі проникне на цей бал, познайомиться там з Джоелем, але тоді що мало бути далі в грі? Вона просто типу познайомилася і декілька років його вистежувала і чекала, поки він вийде з своєї общини, чи що? Добре, що вони такого не зробили, тому що це ніяк не в'яжеться якось логічно ні з чим. Коли вже Еллі і Діна жили на фермі, то показано було, що мав бути епізод, де мали показати, як Еббі полює, але в результаті, як ви пам'ятаєте, нам просто показали, як вона вже несе харчі. Мало бути показано, що вона вбиває кабана з максимальною жорстокістю, де вона зганяє на тварину всі свої невдоволення та злість. Що після всієї подорожі вона стала набагато жорстокішою. Курва, я так і знав, бачите, я що казав? На ранніх етапах розроблення планувалося, що протягом гри Еллі супроводжуватиме пес. Ну чому так не зробити? Це було би так круто, блін. Але так, якби вони це зробили, вони б стопудово в кінці гри його вбили. І мені би тоді було дуже шкода. Але що їм заважало подорожувати втрьох? Еллі, Діна і пес. Ну блін, було би теж дуже прикольно. Знову ж таки, на фермі мали бути декілька інших моментів, як Еллі допомагає Діні, як Еллі і Діна граються в болоті. Чого не було насправді в грі. На цих концептах показано, що Еллі мала дізнатися інформацію про Еббі в кінці гри від самої Марії, чоловіка Томмі. Але насправді вони це поміняли для того, щоб Еллі більш емоційно сприйняла це все. Вона побачила Томмі, який понівечений, ледве-ледве живий, і вона, типу, від цього ще більше захотіла мститися. Тут, власне, був прикол, прокол самій такий в грі, що виглядало так, ніби насправді Томмі вбили, а потім він хоп і ставав живим. Це дивно. Далі насправді дуже багато класних концепт-артів з Санта-Барбари, які насправді, на мою думку, навіть увійшли в саму гру, тому що так воно і приблизно все і виглядало круто. Мені насправді ця локація дуже сильно сподобалась через те, що тут нарешті не було дощу. Багато пальм, взагалі така тепла локація на вигляд була. І видно, що на одному з концепт-артів був літак, який впав посеред міста. Шкода, що з цим нічого цікавого не придумали в самій грі. Також на концептах видно, що штаб-квартира гримучників була більше схожою на якусь тюрму, ніж на готель, яка в результаті вона була в грі. Ну і останні, насправді, сторінки, вони показують, що концепт-арти і кінцівка були від самого початку заплановані такими, як вони й були в грі. Хоча наступна сторінка, де Еллі тримає ніж і Еббі з перерізаним горлом, дуже дивна. Але допису і ніякого коментаря від розробників тут немає. Тому це був лише концепт-арт. Скоріше за все, в першопочатковому варіанті вони все-таки вирішили, що
Еллі закінчить цю помсту. Але все ж вони розуміли, що це дурня. Ну і останні арти з епілогу, на жаль, тільки показують нам гітару. Що ж, друзі, дуже класний артбук, мені дуже сподобалися всі малюнки, всі рендери, можна так сказати. І я насправді водночас трішки розчарований, бо я думав, що буде набагато більше типу концептів мальованих таких, як це було, наприклад, в Death Stranding, який, якщо ви не бачили, можете натиснути ось тут огляд того артбука. Але тут були показані сцени, які не увійшли в гру, і це дуже круто. Плюс в самі малюнки, типу, були зарендерені більше в такому 3D-шному вже стилі, дуже схожому до того, як воно все виглядало і в самій грі. І перечитуючи цей артбук, ти можеш повністю згадати весь сюжет всієї гри, тому що він банально показує, розказує майже те саме, що й було в самій грі. Тому дуже дякую компанії Мальопус, що вони зробили такий крутезний артбук, і я сподіваюся, ви також будете підтримувати цю компанію, взагалі підтримувати починання, знаєте, усе українізовувати, ще й офіційно все українізовувати, це дуже круто. Тому я залишу посилання, насправді, на цей артбук в описі, хто захоче, той комусь купить на подарунок або сам для себе таку колекцію. Я взагалі дуже тішуся, що в нас в україномовному сегменті починається ось така культура артбуків, коміксів, взагалі всього україномовного, щоб побільше чтива було і по іграх, і по різноманітних гік-культурі взагалі українською. Це дуже класно. Крім того, я хочу подякувати всім патронам, які мене підтримують також, тому що без вас не було би мотивації робити нові відео. Тому дуже вам всім дякую, що ви мене мотивуєте, а особливо насправді Модест, Сер Маркус, Віктор Коропецький і Вервольф Сандер за ваші найбільші вклади. Ну і з вами був, як завжди, Падон. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Якщо так, ставте лайк, пишіть коментарі, що вам було цікаво подивитися в цьому артбуку. Я старався багато не заспойлерити, не все показав, щоб вам було цікаво і самому купити, подивитися його також. І кличте своїх друзів на цей канал. Ставте лайки, коментуйте, довбіть цей довбаний дзвіночок, щоб нарешті вам приходили сповіщення про нові відео. І я сподіваюся, що ми з вами зустрінемося вже в найближчому часі в новому відео на цьому каналі. З вами був, як завжди, Падон. Тримайтесь, купи, як яйця дупи. Папачувачки!